Про проблему нестачі води ми продовжуємо розмову із доктором біологічних наук, професором Тернопільського національного педагогічного університету Василем Горбінком. Отже, є в нас село, як ви вже чули, де пропала вода в усіх колодязях, але ця ситуація не поодинока. В Тернопільській області і в Україні теж. Чому саме так? Ну, проблема нестачі води в світі вже років 15-20 має актуальність. Про це говорять, так, да, але в нас говорять, ми цього ще не відчували. Ми цього ще не відчували до 2008 року. І з 2008 року, на жаль, цей процес розпочався у нас. Розпочався він в південно-східній частині України. Першим потерпав Крим. Ми сьогодні знаємо, що з 160 кубічних кілометрів води, який потрібний Криму на добу, сам Крим видобуває тільки 40-45, а 120 – перекидка з Дніпра. І цей процес продовжується вже років 15. А Центральна Україна і Західна Україна особливо почали відчувати цю проблему років 4-5 тому. Причини дуже прості. Але, на жаль, складні в розумінні прості, але дуже складні у вирішенні. Перша проблема – це аридизація, це означає опустелювання, нестача води, яка у всьому світі спостерігається, ще раз повторюся, і вона вже зачепила біля 40% території України. Особливо південь-схід і вже тихенько захід. Ну, Паризький саміт кліматичний, який закінчився 6 грудня підписанням Великої угоди, він констатував зростання світової температури атмосфери на 1,8-2,1 градуса Цельсія за останніх 30 років. І є прогноз, що зростання температури атмосфери може відбутися десь до 2050 року ще на 2-3-4 градуси Цельсія. Це значить, що вода випаровується, ще не впавши на землю з доща. І знову в хмарах. Тому води не вистачає в зв'язку з цим. Помінявся клімат, тому циклони втратили звичні для нас шляхи свого міграції, своєї міграції і випадання опадів. Є проблема геологічна, в тому числі в Україні, це мінералізація ґрунтів. Адже ми чудово знаємо, що залежно від структури ґрунту, одна тонна чи кубічний метр ґрунту тримає від 3 до 5 тонн води. А якщо він мінералізується, то він тої води менше. Тому якщо навіть є сильні дощі, то ця вода просто втікає. Ну, у нас, на жаль, в Україні, особливо в західній частині, з кінця 80-х до середини 2000-х років були проблеми повеней. І в Закарпатті, і в Прикарпатті, і на Рівненщині, тобто на Волині українській. І тоді ми не знали, що робити з тими повенями. Потім з'явилося оце питання. Ну і третя проблема. Знову ж, воду затримує насадження, ліс. Велике дерево також може тримати біля 3-4 тонн води. Наприклад, якщо це бук, то це може бути навіть 5-7 тонн води чи береза. А з руйнування лісів, ну, ми, на жаль, ось є свідками ситуації вирубування величезних тисячних чи десятки тисяч гектарів площ в Карпатах цього року, останніх ось півтора-два роки. Вони певною мірою виправдані, це окрема розмова, бо ці дерева почали хворіти. Ну, взимку не вимерзає паразит і гриби, які їх потім знищують. Ну, ось в Тернополі ми чудово бачимо, на жаль, знову ж, ні з того, ні з цього у нас висихають ялини. Це коренева губка, є такий паразит, який просто кореневу систему з'їдає, і дерево сохне. Відповідно, дерева не затримують воду. Відповідно, ми її потім не маємо, бо ліс віддає воду, набирає її взимку від снігу, якщо той сніг є. Ми ж бачимо безсніжні зими. А потім потихеньку протягом весни і впродовж всього літа цю воду потихеньку віддає. Отже, такий комплексний характер, не тільки глобальне потепління, пов'язані з цим процеси, привели до так званого маловоддя. На жаль, в Волино-Подільській глибоководній чи водних горизонтах, куди належить Тернопільщина і Тернопіль, це така ціла велика зона,
кількість води у нижніх шарах, тобто в ґрунтових так званих водах, не у поверхневих, а у ґрунтових водах, з 2008 року скоротилося на 37-38%. Це дуже багато. Це дуже багато, і якщо навіть дощ випадає, то він, ця вода, якщо навіть просочується в землю, вона не поповнює або намагається поповнити запаси нижніх горизонтів. А нижні горизонти – це глибше 60 метрів, а ще більше – це 160-180 метрів. Тому коли зараз у нас намагається, скажімо, свердловину зробити, то раніше 30-40 чи 60 метрів вже спокійно знаходили водний горизонт і можна було помпою викачувати цю воду. То зараз такі буріння мають бути інколи більше, ніж 100-120 метрів. Відповідно, це витрати коштів, відповідно, це потужніші помпи потрібні, ну і знову, який там запас води. Тому є ось ця проблема, вона комплексна, вона велика, і вона України, Прикарпаття, Тернопільщини, Хмельниччини торкнулася з дуже неприємними, але дуже, на жаль, швидкими. Протягом якихось 4 років ми це відчуваємо щороку чим раз більше. Ну, ось в Дніпрі кількість води минулого року зменшилася на 27%, це водний горизонт. В Волинських лісах, там ще додалося перекопування піску в зв'язку з видобуванням бурштину, знищення лісу, це також один із наслідків ось цих питань, то там зменшилася кількість води десь приблизно на 34% в водних горизонтах і поверхневих. По Тернопільській області є досить різні цифри, але десь також в межах 30-35% зменшення кількості води. Що робити? Ну, чи можна чимось? Ми спостерігаємо, на жаль, наші річечки. Ну, я з жахом для себе визначилось буквально між селами Острів і Березовиця. Ось чи Березовиця Острів там далі, да? У нас там є така гарна річечка, Довжанка, її вже нема. Тернопільська область біля 40 втратила малих річок, так званих. Да? Ми маємо ситуацію зменшення десь на 30-40% в Івачівських водозабірних джерелах, а це ж питна вода, господарська і питна вода для міста Тернополя, в тому числі чи в першу чергу. І ось рівень ставу тернопільського зменшився вже на початку літа на 60 сантиметрів, а зараз десь менше 85, ось, ну, ми це бачимо в очі. Да? І вода при цьому псується, тобто є так зване поняття евтрофікації, або цвітіння води, сині-зелені водорості, вмирають тварини, в першу чергу риби, вони гниють, і там уже ланцюжок, ну, відповідно, запах і так далі. Що робити? Берегти. Це перше. Тому лозунг «Будемо берегти воду» залишається, тобто чисто в комунальних витратах ощадне використання води. От ту воду, яку ми виливаємо вже брудну, вона, по-перше, брудна, а по-друге, вона випаровується швидко. В водоканалізаційних системах вона тікає десь там через прориви, в ґрунт і так далі. Вона вже не повертається в загальний баланс водообміну. На жаль, це досить зрозуміло, досить примітивно ніби для розуміння, але це парадокс, який в нас залишається. Витрати води на одного громадянина в Україні в великих містах становлять сьогодні до однієї тони, десь 800 літрів води. В середніх містах, таких як Тернопіль, ні, на день. На день. На день. На день. Це і побутові, і харчові, особливо пов'язані з зрошуванням, миттям, осушуванням. Тобто це не тільки те, що ви конкретно в себе в квартирі чи в будинку використали. Але ж народ у нас і поливає, ну мусить, бо врожай хоче отримати, розумієте? Якщо в середньому, якщо це в середньому, ось в наших теренах це від 450 до 600 літрів води. В селах менше, там десь приблизно, ну, але ж не менше 350 літрів води на день. Тому зрозуміло питання, що це ощадливість, це перша задача, яка повинна бути. От. Ну, ось конкретний приклад. Саміт G20, який ось відбувається не щойно, Китай купує у Росії з озера Байкал воду. Вони трубопровід кинули, але в них розрахунок витрат води на одного громадянина, що вони будуть використовувати, всього 80 літрів. Всього 80 літрів. Це не рахуючи промисловість. Бо в Китаї проблеми маловоддя вже десятки років. От. Ну, вони її з Байкалу. Інше питання, чи варто її з Байкалу брати, але це знову велика екологічна проблема, і тим більше воно від нас далеко, але разом з тим. Байкал сьогодні – це 32% прісної води світових запасів.
От. Ну, уряд відповідної держави, мабуть, керується фінансовими, в зв'язку з відомою ситуацією фінансової цієї держави, керується фінансовими аспектами. Ось, тому використання води – це дуже такий перший. Ну, але воно не вирішує питання. Що ми можемо зробити? З кліматом, ну, зрештою, на 25 років розписана програма, щоб температура зросла, якщо зросте, а вона таки зросте, не на 4 градуси Цельсія середня за землі, а десь на 1,5-1,8 градуси Цельсія, тобто призупинити зростання глобальної температури. Тут Україна долучилася, але це знову ж глобальний процес, ми на нього впливати на конкретному місці можемо мало, хіба спалюючи менше палива. І те, що ми можемо конкретно зробити, крім економії води. Перше, це все-таки гідротехнічні засоби. Прийдеться поглиблювати русла річок і зменшувати площі випаровування, глибоко, але менша площа. Це дуже дорого. І дуже важко, це гідротехнічні роботи, бо менше випаровування, зрозуміло, дасть якусь економію. І в зв'язку з цим будівництво не перегороджування гребель, як зараз ось багато дискусій з цього приводу, а будівництво гідроакумулюючих систем. Світ має дуже багато практики, за браком часу я не буду проводити, це Гонконг, навіть Німеччина, мають велику практику будівництва супутніх або сателітних водосховищ, які по прирідці, де вона набирається, коли вона може набратися, ну, трошки сніг, трошки дощі, зима навесні, і артезіанські все-таки надходження, свердловин, а потім вона поступово використовується в міру потреби вже влітку, але знову ж щадливо. Ну і найважливіший, який ми можемо щодня, і кожний громадянин, починаючи там уже навіть від п'ятирічного віку, це садити ліс. Найперше, це санітарні так звані зони, які в нас повністю сплюндровані біля, те, що ми можемо біля річок. Ну, за моїми особистими підрахунками, суб'єктивними, об'єктивними, далі Тернопільська область, я про це цю цифру вже озвучував, потребує сьогодні висадження 6-7 мільйонів саджанців дерев. Знову ж, які види. Ну, фахівці це знають. Ті, які здатні тримати воду, і леті, але ті, які в посушливих умовах, не будуть гинути. Бо, даруйте, вже бук сьогодні не буде так рости. Це треба якісь певні види дерев. Фахівці це знають, світ про це пройшов. До речі, в Україні є приклади. Наприклад, Дніпровський, Орельський заповідник, місто Дніпро. От чудовий заповідник, колись висадили люди дерева такі, що він зараз там тримається, і він врятував річку. Є там така річка Самара і Орель. Вони оце сходяться, впадає в Дніпро, і це якраз їхня дельта, і цей ліс врятував ці річки. Ну, це було зроблено в кінці 50-х років, мабуть, не думали ще, що буде в 2016 році, але разом з тим якось так склалося. І це тепер чудовий приклад, як можна вирішити цю проблему. Що врятувала акація? Виявляється, висока температура, там же все-таки тепліше, так? Висока температура, а на березі річки акація, акація закріпила грунти, грунти акумулюють воду, і сама акація також тримає достатньо води. Тобто треба знати, що садити, як садити і де садити. Але прирічкові насадження, мінімум 30, ну 25, 30-40 метрів, звісно, що не всюди ж дасть можливість забудова, чи підприємства, чи дороги, але разом з тим, ну 6-7 мільйонів – це, мабуть, ідеальний варіант, але якщо посадити, наприклад, протягом 2-3 років, 1,5-2 мільйони, то це вже буде величезний гандикап на перспективу. Ось і тут область може спокійно працювати, і не тільки ми можемо бути тут піонерами, це ідея чудова, це і громадські екологічні, і не тільки екологічні організації, місцева влада, школярі, зрештою, університети. Ну, до цього може, ну, не важко піти і посадити 5 дерев. За свої гроші купити саджаний за 30-40 гривень, навіть так. От. І в тих самих лісгоспах. І це десь поштовх ще й розвитку лісгоспів в самому господарстві. Дякую за дуже цінну інформацію, а ми продовжимо випуск.